Будівельно-земельні афери, мільйони гривень несплачених податків та десятки тисяч ошуканих людей-інвесторів. Нещодавно прокуратура та Нацполіція затримали чи не найбільшого будівельного магната столиці – Анатолія Войцехівського. Йому інкримінують самовільне захоплення майже 2 гектарів землі під будівництво висоток у столиці та ухиляння від сплати податків. Трохи згодом прокуратура наробила галасу і в області. Під гарячу руку потрапили Буча та Ірпінь. Там провели обшуки в міських радах та помешканнях мерів Федорука та Карплюка, яких підозрюють в незаконному відчуженні майже 900 гектарів лісу під забудову. Підозрювані посадові особи протягом 2006-2012 років незаконно відвели у власність земельні ділянки своєму оточенню і потрібним людям з Києва. Зокрема, екс-заступнику голови Верховної Ради Калетнику дісталося 14 гектарів лісових угідь. Давно українці не бачили такої активності правоохоронців. Але чому це відбувається тільки зараз? Наприклад, незаконний бізнес Войцехівського почав процвітати ще за часів Януковича. Покровителем столичного магната називають колишнього генпрокурора Пшонку. Втім, впродовж 2 років після Майдану правоохоронні органи теж не помічали зловживань Войцехівського. А тут побачили. Або по підробним документам, або взагалі без документів здійснював будівництво жилих будинків, після чого продавав ці житлові приміщення громадянам України. Навіть встановлені факти про те, що вони продавалися одна квартира декільком особам, після чого було встановлено, що навіть з жодних цих продажів не сплачувалися податки. Без покровителів вести настільки масштабний бізнес ні до, ні після Майдану Войцехівський не міг. Відтак, затримання забудовника, ймовірно, може бути пов'язане з втратою ним зв'язків у владі. Проте експерти не виключають і конкурентної війни між великими забудовниками. Це теж річ, звісно, йде о конкурентних війнах, але на Войцеховського там достатньо багато матеріалу серйозного. Тобто, по словам правоохоронителів, по словам експертів, маса строїк совершенно без документів велась. То есть вот это наше украинское слово «узаконить» результат. То есть что-то строилось прямо вот без разрешения, ну, имея покровителей высокого власти еще в предыдущий. А потом это узаканивалось за деньги. Хоч Войцехівський вже вийшов на волю під заставу, але подальша доля цього бізнесу залишається туманною. Його об'єкти під арештом. Але у будь-якому разі тисячі людей, які вклали гроші в його бізнес і не отримали квартир, лишаються заручниками шахрая. До речі, поки прокуратура ловила Войцехівського, інший одіозний забудовник, організатор сумнозвісної еліти «Центр» Олександр Волконський, втік з-під домашнього арешту в Росію. Что-то из электронных браслетов наши чиновники выскальзывают с удивительной легкостью из-под домашнего ареста. Видимо, тут надо менять уже уголовно-процессуальный кодекс. Коррупционер не должен выходить на свободу. Либо человек, замешанный в крупных махинациях с финансами, в результате которых страдает масса людей, видимо, его все-таки надо оставлять под стражей. Втік за кордон і мер Ірпеня Володимир Карплюк. Йому та міському голові Бучі Анатолію Федоруку світить 6 років тюрми за махінації з землею. Обидва мери звинувачення відкидають, заявляючи, що мали повне право розпоряджатися територією міст. Спростування даної інформації і підтвердження правоти нашої територіальної громади на розпоряджання цими територіями в межах повноважень є рішення 68-го року, і я вам його демонструю. Рішення виконкому Київської обласної ради депутатів трудящих від 28 жовтня 98-го року з наявною технічною документацією. Площа 890, ця умовна площа, про яку всі говорять, входить також в дану територію. Політичний експерт Кирило Сазонов вважає, що на відміну від справи Войцехівського, де очевидне зухвале захоплення земель та самовільне будівництво, справи міських голів Бучі та Ірпеня можуть бути пов'язані з переділом бізнесових інтересів в містах під Києвом. Річ йде про переділ ринку. Земля стала дорожче, земля стала цікавіше, а область на цю землю не впливає. Впливає тільки місцевий совет, мер, місцева громада. І люди хочуть склонити до співпраці, до дружелюбі. Говорять, що все это идет от застройщиков, от крупных, которые связаны с областной администрацией. В принципе, это вполне возможно. Однак народный депутат Украины Ольга Червакова заявляет, что ни про який рынок взагалі не может йти мова, адже ці 900 гектарів – лісова зона, яка в принципе не підлягає забудові. За рішенням Верховного суду 2015 року Бучанська міська рада не мала права розпоряджатися цими землями. Це ліс першої категорії, який не можна забудовувати і не можна розпайовувати. Що таке ринок? Це коли є земля, яку можна передати від одних приватних набувачів іншим приватним набувачам. А тут є рішення Верховного суду, що ця земля не може передаватися в приватні руки, не може забудовуватися. Це все політична спекуляція з метою перевести в політичну площину суто кримінальні злочини.
хто правий, а хто винен в цих гучних справах, врешті-решт має вирішувати суд. Втім, варто пам'ятати, що судова гілка влади досі не реформована і не люстрована. Тому посилена увага громадськості до цих справ може відіграти ключову роль.